два дня. Ну, по-перше, хочу відійти від формату доповіді, там, якоїсь звітності і так далі. У нас сьогодні є чіткий формат, це затвердження колективного договору на 3 роки. Це перше. І не хочу займати час, і, там, і тому попросив поміняти регламент на 20 хвилин, на 5 хвилин і своїми чітко словами. Значить, давайте так коротенько настроїмося на наступну хвилю. Перше, комісії працювали певний час. Адміністрація максимально старалася не тиснути. У нас є рівні партнерські відносини між колективом і адміністрацією. Логіка. Колектив хоче отримати якнайбільше, і профспілки – це нормально абсолютно. Адміністрація хоче отримати той пакет зобов'язань, який вона в змозі виконати і нормально виглядати перед колективом і забезпечити, тому що це є завдання. Хоча воно регламентується багатьма речами, законами, фінпланами, прибутками, фінансовими можливостями, всім іншим. З того, що я бачу, ми попрацювали досить конструктивно, досить цілеспрямовано, і я маю велику надію, що ми сьогодні, в принципі, йдемо згоди, підпишемо коло. Це моє бачення. По ситуації в загальному. Якщо говорити про 2015 рік, я вважаю його плюс-мінус успішним. Лишилося пару днів, був добрий, ми добіжимо до 1 січня, 31 грудня і завершимо цей рік. Зроблено багато роботи, в принципі, Транзаспу живемо динамічно, це моє бачення. Що вдалося зробити, це в першу чергу забезпечити дохідну частину. Друге, отримати необхідні важелі для виконання всіх виробничих програм і всього решту. Це якраз програма, це фінплан, і ви це відчуваєте. Звичайно, ми десь провалили першу частину року, тому що такий великий корабель завести не так просто, і не так просто жити в сьогоднішній час. Але останній четвертий квартал я бачу динаміку, дуже багато зроблено в колективах, дуже багато людей на трасі, дуже багато робіт. Погода нам допомагає, чесно кажучи, тому я вважаю, що би там не було, 15 років є успішним.